Всім привіт! Ви дивитесь Клоп. Нещодавно в Кривому Розі відбувся справжній карнавал. Виступали Амадор Лопес та гурт Ромберос. Ви не вперше в Кривому Розі. Чим вам запам'яталось наше місто? Іменно год назад ми вели, як тільки этот клуб відкрився, і ми смотрим, як він росте, як публіка збирається, як вони кайфують, тому що ми слідимо в Інстаграм за вами, друзі. Ну і звичайно, були на дитячих фестивалях, нас дуже класно приймали жителі міста і взагалі всі приїжджі учасники фестивалю, і ми були раді подарувати також свою творчість, творчість гурту Ромберос. Чим клубний перформанс відрізняється від виступу в концертному залі? Що в маленькому клубі, що в маленькому ДК, я не знаю, що у вас не знаю, вдома приїхав гурт Ромберос, зробив сюрприз і виступив. Тобто це завжди така неймовірна енергетика, але в залежності від масштабу сцени там, чи стадіону, звичайно, технічні моменти можуть відрізнятися. Що подобається більше, танцювати, співати чи працювати в якості ведучих? Це дуже складний питання, особливо для групи Ромберос, тому що вони ведуть, вони поють, вони танцюють, вони роблять вашу життя. Хто вони? Хто вони? Це ми, друзі! Це дуже складно. Я думаю, що артист має бути совокупність дуже багатьох елементів. Він має вміти вести, танцювати, петь, звісно, і улыбатися. Як ваша робота впливає на особисте життя? Його немає. Дуже-дуже багато хочеться встигнути, зробити, реалізувати, тому деколи часу не вистачає. Але ви знаєте, все-таки є такий відпуск, маленький проміжок часу в кожному гурті, в кожній команді. І вже на відпуску кожен відпочиває, як він хоче, з ким він хоче і як йому залюбки. Ну, є любов, звісно, є одна велика любов, і це не секрет, це ви. Ким хотіли стати в дитинстві? Это сложный вопрос, потому что я хотел быть врачом, практически его стал, но я хотел быть педиатром, хотел быть гинекологом, хотел быть космонавтом, хотел быть певцом, танцором, и я понял, ну все впереди еще есть от того, чтобы все это пробовать. Какие впечатления после концерта? Було жарко. Дуже жарко. Ну, Кривий Ріг по-іншому просто не зустрічає. Спасибо большое за ваші голоса, за ваші танці, друзі, потому что благодаря вам я знаходиться на сцені, потому что місця група Ромберос зділять ваша життя ярко, зажигательно, калорійно, як настоящий бразильський карнаваль. Ви дивились Клоп. До зустрічі!